Порушують ваші права, ви потребуєте допомоги в судах і не маєте грошей на адвоката, приходьте в центри безоплатної правової допомоги. Тут юристи допоможуть пенсіонерам, інвалідам, дітям-сиротам та малозабезпеченим українцям. І зроблять це лише за дякую. Основна мета центру – це надавати безоплатну вторинну правову допомогу особам, які самостійно не можуть оплатити послуги адвоката, і їм призначає адвокат в наш центр. Це в основному малозабезпечені особи, інваліди, ветерани війни, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Лише за півроку фахівцям Хмельницького місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги вдалося допомогти понад сотні подолян. Тож безоплатна юридична консультація – справа реальна, запевняють самі ж адвокати. Не всі розуміють, що це таке безоплатна права допомога, і деякі от питалися мене, наприклад, да, що ну як це так, ну от безплатно, ну ви ж безплатно працювати не будете, от такого плану. Я пояснюю людям, що безплатно це для вас, а нам за роботу платить держава, того ви не маєте так думати. Крім того, якщо я, наприклад, адвокат, то я незалежно від того, якщо я беру справу, то я по ній працюю незалежно від того, чи отримала я гонорар, чи отримала я достойний гонорар, чи взагалі нічого не отримала. Ну, якщо я беруся, адвокат має працювати. Людина для призначення адвоката має сама звернутися до нашого центру, чи поштою направити відповідне звернення, чи безпосередньо написати таку заяву. Наші фахівці у відділі роботи з клієнтом допомагають складати такі звернення. Як правило, таких осіб нам можуть направляти інші органи влади, органи місцевого самоврядування. Крім заяви, подаються ще підтверджуючі документи, бо факт малозабезпеченості чи інвалідності ці відповідні доходи треба підтвердити перед тим, як особі призначається адвокат. Адвокати сподіваються, що така робота може стати суттєвим кроком, що змінить традиційно негативне ставлення людей до системи правосуддя в країні. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску.